Коник-стрибунець, букашка, бджілка, мурашка, сонечко, таракашка, гусінь та черепашка. Усі вони герої першого анімаційного фільму, створеного у Хмельницькому. Ідея співучих комашок з'явилася у власника студії «Анімаційна лабораторія» Вадима Подзігуна. У реалізації допоміг конкурс громадської ініціативи та креативні містяни. Просто таких самих головних, можна сказати, учасників було двоє. Вони вже найдовше працювали над фільмом. Ось, і вони якби велику частину роботи зробили. Але взагалі над фільмом було залучено багато людей. До проєкту «Міла Панчоха» долучилася ще взимку 2019 року. Тоді дівчина хотіла спробувати щось новеньке. Після відвідувань лекцій цікавість до анімації зросла. Тож разом із наставником почала опановувати усі тонкощі такого мистецтва. Вадим запропонував мені приєднатися до цього проєкту. Ну, для мене це… Він вже трішки мені про нього щоразу розповідав, спонукав, надихав. І мене це зацікавило. І я вже просто сюди ходила і відчувала якусь відповідальність. Головне у мультику – продумані персонажі. Їх допомагали створювати вихованці художньої школи. Відштовхувалися від того, щоб можна було поекспериментувати всім учасникам, і щоб це було доступно, ну і просто, да, для початку. Тобто вибирався той мультик, де всі можуть спробувати свої сили. Ось, і тому ось такий варіант. Анімація – кропітка робота. Спочатку необхідно виготовити ескізи, промалювати кожен рух окремого персонажу, потім виготовити їхні моделі з пластиліну, а далі кадр за кадром знімкувати, змінюючи положення рук, ніг та ротика по міліметру. Учасники проєкту – це було для них як курси. Вони приходили, тобто спочатку вони прийшли сюди, навчились, робили навчальні сцени. Починала з таракашки, але найулюбленіший мурашка. Вони всі доволі такі кумедні. Нині в анімаційній лабораторії продовжують вигадувати нових героїв і шукати цікаві їм застосування. Оксана Медведєва, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.